Команда тернополян у чорній формі, кияни у синій. Обидві партії завершилися з рахунком 25-12 на користь тернополян. У третій партії тернопільські волейболісти забили 25 голів, а кияни – 11. У підсумку 3-0 на користь команди з Тернополя. Чесно кажучи, гра була дуже легка для нас, але отримали задоволення від гри. Тренер тернопільської команди Михайло Туркула каже, до матчів у цьому турі готувалися впродовж 4 місяців. Ми не важно зіграли, ми нормальний результат показали, але ми можемо зіграти краще. Київський спортліцей-інтернат заслуговує поваги, з яким ми завтра зустрінемося. От, не ті з Нетішиним і з Чернівцями ми вже зіграли в першому турі. Ми їх обіграли там в Нетішині, а я думаю, що ми виграємо. Гравець київської команди Олександр Фролов каже, не вдалося підготуватись до гри через малу кількість тренувань. Сьогоднішній матч, звісно, хотілося б краще, але вийшло як вийшло, та не опускаємо руки, рухаємося далі. Тренер киян Ярослав Сопронюк каже, у цьому турі його команда зіграє ще 2 гри. Завтра їхнім суперником буде команда з Чернівців. Підготовка слабо пішла у нас, бо карантинні обмеження про себе дали знати, а так, в принципі, я задоволений. Плюс-мінус з результатом, бо в нас тренувальний період мало днів надають. Співорганізаторка змагань Катерина Барабаш каже, у другому турі тернополяни зіграють 4 гри. У фінал вийдуть 8 команд зі всієї України, які змагатимуться за призові місця. Леся Придоус, Василь Панчук, новини на Суспільному. Тернопіль.